Як можна бути щасливою людиною у війну? Чи можна зараз щось планувати? Саме з цими питаннями звертаємось до Наталії Шуліки, коучині за стандартами ICF. І пані Наталя зараз розкаже нам, як же насправді ставитись до свого щастя, до свого майбутнього і чи можна щось планувати. Наталія, дуже раді вас бачити в нашій студії. Добрий день. Прощайтесь з чаєм, будемо так, спілкуватися. Дякую. І говорити про те, що ми зараз втратили, тому що війна перекреслила усі сподівання. Люди не мають можливості говорити про майбутнє, думати про нього. І взагалі мало хто дозволяє собі бути щасливим, просто так посміхатися і трошки відпочити навіть. Тобто ми все перекреслили тим, що зараз відбувається. Насправді ми зосередились, ми зараз йдемо вперед, ми знаємо свою ціль, вона найголовніша. Але, мабуть, у кожної людини щось було ще. Того вже немає. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що хто такий коуч, так? Коуч – це та людина, яка і допомагає зазирнути у майбутнє. Тому що коуч не працює з минулим. З минулим працюють психологи, і психологи зараз також вони долучаються, щоб пропрацювати ситуацію, в якій опинилися так ми всі, і якщо, наприклад, людина не може сама вийти з цієї ситуації, а коуч, він допомагає спланувати, от ви сказали, що ми не плануємо, а коуч допомагає планувати майбутнє і подивитися вперед. І я хочу сказати, що так, звісно, що у лютому, у березні, квітні ми не дозволяли собі зазирнути, що буде далі. Ми не планували і ми не думали про те, що можна зупинитися так і зробити собі вихідний. Ну, я зараз кажу там про себе, про волонтерів, які мене оточували, там про працівників державних органів, так? Бо працювали там невпинно, не мали там не суботи, не неділі. Все було одним днем. І навіть там якась розмова, що треба відпочити, вона, як можна відпочивати, коли в країні війна. Але така позиція, вона призводить до того, що ми, по-перше, ми вигораємо. І, по-друге, ми чіпляємося за такий гачок якогось негативу, в якому ми перебуваємо. І наша психіка, вона скоріш зачепиться за негатив. Коли дивимося новини, нас чіпляє більше негативна новина. Чому? Тому що для нас негатив – це погано, і ми запам'ятаємо, щоб не потрапити в таку ситуацію, так? Але це призводить до того, що ми на цьому гачку ми застряємо і починаємо, як кажуть, притягувати до себе те, чого ми… Те, чого боїмося, чого, можливо. Чого ми боїмося, так. І я знаю, що фраза психолога Віктора Франкла, який був у нацистських таборах, концтаборах, вона була дуже популярна в перші дні війни. І я все ж таки її нагадаю. Він казав, що в таборі першими здалися, загинули ті, хто сподівався, що це ненадовго. Другими – ті, хто взагалі не вірив, що вони вийдуть з цієї ситуації, що це колись настане цьому кінець. А вижили саме ті, хто кожен день робив свою роботу. Тобто просто жив
От в тих умовах, які їм дали. І ну, вони ж потихеньку, потрошечки все одно щось робили для того, щоб жити далі. Так? Вони розуміли, ну, вірили, що буде майбутнє. Все одно так. Вірили, для хоча них, не сподівалися, можливо. Для них це був шанс вижити, робити хоч щось, так, щоб вижити. І я також хочу сказати, що зараз дуже багато з моїх знайомих, вони там кожного дня, ввечері, вони задають собі запитання, що я сьогодні зробив для перемоги. Тобто, хтось волонтерить, хтось там допомагає сусідам, хтось допомагає переселенцям. І оцей таке маленьке запитання для себе, що я зробив для перемоги, воно надає такі сили жити далі. Але все ж таки я хочу сказати, що ми сьогодні про це зустрічаємося для цього, що чи можна планувати, що робити. Так, планувати можна, планувати потрібно. І кожного дня потрібно задавати собі запитання, що буде далі. А якщо невідомо? Якщо, наприклад, майбутнє взагалі для багатьох зараз настільки сіре, що... Ну, навіть і говорити про це не хочеться. Ви знаєте, це вже тому, що людина потрапила на цей гачок. А це від гачку залежить все-таки. Так. Думок, що я не знаю, що буде далі. І коли, наприклад, можна таку уявити собі ситуацію, що почалася якась там буря, гроза, а ви на великому дереві, так? Що потрібно зробити? Ну, звісно, що спуститися з цього дерева, тому що там небезпечно. І оце спуститися з дерева, це треба, як кажуть психологи або там люди допомагаючих професій, треба заземлитися. Тобто, коли накриває оцей стан, що я не знаю, що буде далі, коли накривають оці всі негативні думки, потрібно повернути себе в себе. Так, в те місце, де вам зручно. Тобто, хоча б. Що потрібно зробити? Що таке заземлитися, так? Злізти з цього дерева в бурю? Це перенаправити свою увагу з того негатива, який відбувається зараз там у ваших думках, на тут і зараз. Тобто, звернути увагу, що мене оточує. Так, подивитися там. Так, в мене отут крісло, тут в мене чай, тут в мене там камера. Ну, тобто, щось є. Я тут знаходжуся. Так, тобто, я не там, на дереві. Так, да. Зафіксувати 5 предметів там навколо себе. Це таке, перше завдання. Друге завдання це почути звуки. Тобто там хтось розмовляє, а там десь музика лунає, а там може й сирена. Але сконцентруватися. Люди ж можуть загострюватися і на сирені, на тому, що ой, все, всі зараз помремо, і все, і на тому все закінчиться. Тобто це теж той гачок, це продовження гачку виходить. Це не продовження. Тобто тут є ряд вправ. Подивитися навколо себе, зафіксувати предмети, почути звуки. Почули. Сирена, почули звуки. Почути, зробити там вдох і що ми відчуваємо? Якісь запахи. Ну, завжди є там який-то запах, який ми можемо відчути. Звернути увагу, де саме зараз я знаходжуся. От я сіла от зараз так, і я розумію, що мені незручно. В мене зараз поза, вона така напружена, так? Ну, так мені буде зручніше. Можете так і сидіти, да. Пані Наталі. Тобто, чи зручно мені зараз? От чого я отак сижу? Мені ж незручно. Буду сидіти так, щоб було мені зручно. Розумієте? І фіксувати свої думки і свою увагу до того, в якому я зараз стані.
І що мені зараз потрібно зробити, щоб мені заспокоїтися? Щоб мені оці думки, ну щоб я вийшла з цього. І знаєте, як кажуть також військові психологи, так, зараз війна, зараз складно. І ми не можемо зупинити війну, але ми можемо знайти спокій в собі і ну, допомогти там іншій людині заспокоїтися. Коли я злізла з цього дерева, я розумію, що я можу допомогти тому, хто є поруч. Пані Наталія, от справді кажуть, що пріоритети змінилися, що все життя змінилося і так далі. Так, ми всі це розуміємо. Але якщо ми не можемо змінити ситуацію, ми можемо самі змінити до неї ставлення. Так? Так. Ситуація залишилась, але ми стали іншими. Ми розуміємо, де ми, розуміємо, хто ми. І що ми можемо робити на сьогодні, на цей момент, який є тут і зараз. Так? Так. І це вже якраз той, ну, може, крок, може, півкроку до нашого майбутнього. Звісно, це, ну, це складно. Про це потрібно думати. Та ситуація, яка нас напружує, ми вже звикли, так, що от є ситуація, яка нас напружує. А зробити крок, щоб вийти з цього, це як фізичні вправи, так? Ну, до цього також треба звикнути. Угу. От, а щоб... який час треба, щоб це пройшов? Ну, я не можу сказати, який час. Потрібно починати для себе фіксувати, коли там на тебе ці думки напали, скажімо так, потрібно повернутися до себе. Так, а ну що там казали по телевізору, що треба зробити, так? Порахувати 5 предметів, понюхати, послухати. Ну, це буде такий навик, який буде нас повертати. І в мене, наприклад, ну досі там, мені колись ще, мабуть, в 15-му році мені одна знайома казала, пальцями ног треба пошкрести. Ну, тобто, хоба, я думаю, о, ну, угу. Щоб я переключилася з якоїсь там думки, я починаю щось таке, угу. Пошкребла пані пальцями Наталі. Ніг, так, все, я на місці. Ми на місці, ми живі хоча б, так? Тобто людина, чому повинна робити ці вправи? Тому що це, ну, це ті наші почуття, це і може зараз говорити про те, що ми живі, здорові, так, ми можемо так. Чути запахи, ми слухаємо. Ми розуміємо, що ми тут сидимо, так, у нас є опора, да, все добре. Да. Ну, нібито нічого, життя продовжується, і треба розуміти, що воно буде і далі. Так, і що тут сподіватися? Просто живемо, тут і зараз, як просто є. Просто живемо, відпочиваємо, ми не відмовляємося від відпочинку. Ну, це тому, дуже, що до речі, таке актуальне питання, тому що от зараз якраз серпень, угу. І багато хто раніше планував собі якраз на серпень відпустки, і так місто роз'їжджалося. Хто куди, так? То зараз ми не маємо можливості, по-перше, куди поїхати, по-друге, ми всі розуміємо, що зараз війна, і ну не до того просто. Як ми можемо собі дозволити? Ми не можемо відпочивати. Так? Ну, це друге питання. Це такий гачок, знову ж таки, як я можу собі дозволити? Ні, ну не можна. Нужно. Нужно, тому що, ну, якщо, наприклад, ми не відновимося, завтра ми не зможемо робити те, що ми робимо сьогодні. Ну, так, тому... який з нас буде тоді результат? Да. Та ніякого, справді. Ми не зможемо допомагати там своїм близьким, ми не зможемо працювати на своїй роботі, ми там можемо взагалі втратити цю роботу, якщо ми не будемо відпочивати, якщо ми не будемо якимось чином відновлювати себе. Що можна зробити? От в мене... І, до речі, якраз є, такі класні карточки. Є картки, вони називаються «Твій дзен». Вправи, які допоможуть відновити внутрішній баланс. От будь-яку. Можна вибрати якусь, так? А так. Та, що мені подобається, ну, чи просто? Можна так, навмання. Ну, мені оця дівчинка з дахом на голові подобається, не знаю чому. Ну, я навіть інші не буду переглядати. Ну, ця ще, можливо. Не знаю. От або оця, от я не знаю, з чим це пов'язано, або оця дівчинка, або оця з дахом на голові. Ну, вона трошки дивакувата, ну, оця от дівчинка. Мені здається, що оця більш така мрійлива, може, оця мені більше подобається. Ну, все-таки. І там можна на обороті можна прочитати, про що це.
Так, я зараз трошки потримаю, щоб показати усім, так? Ну от я обрала навмання, так? Да. Пані Наталі, я з вашого дозволу прочитаю, що там. Да. А ми зараз ще покажемо ці картки. Так. Там дві мови, там є українська і білоруська, читаємо українську мову. Так, ну що ж тут, це листівка, ось так. Якщо, якщо ви витратите 3-5 хвилин на те, щоб м'яко і без зусиль розтрусити все тіло, ви відчуєте, як воно почне гудіти і стане більш розслабленим. Оце для мене, так? Так. Не дарма. Якщо вам захочеться під час тряски вимовляти якісь звуки, то не стримуйте себе, голос посилить вплив. Ось так, чудово. Я хочу сказати, що буквально нещодавно, 2 тижні тому, я була на такому тренінгу. Добре, що ми зараз оцю картку знайшли і згадали. Це був психолог, який працює зараз в Америці, він сам поляк, і він давав таку вправу для групи на це, щоб... на таку вібрацію, тобто можна розтрясти себе, навіть сидячи у кріслі. Ну, там починаємо руки так, так, так. І отака тряска, вона, ну все правильно. Вона трошки нас збуджує і дає можливість відчути себе живим і відчути, що в нас є руки, в нас є ноги. Бачите, як добре, пані Наталя, ну от як людина... мабуть, на якійсь підсвідомості обирає щось для себе, а зі зворотнього боку може прочитати те, що їй дійсно необхідно. Так. Так працюємо ми, так працює наша психіка. І я вам дуже вдячна, що ви сьогодні і картки принесли, і взагалі дали рекомендації для людей, як правильно діяти, і про що треба пам'ятати, хоча б ці 5 пунктів, але їх треба виконувати, якщо вас і справді потягнуло на той гачок. Наостанок почуємо рекомендації від вас, пані Наталі. І поради, звичайно, побажання для українців. Ну, по-перше, звісно, що для українців ми зараз всі бажаємо миру. Ні, не так, не миру. Ми бажаємо всім перемоги і відновлення наших територій, і щоб ті, хто зараз на війні, щоб вони повернулися живими. І я хочу сказати, як я вже казала, що ми не можемо зупинити зараз війну, ну ми всі цивільні, так, але ми можемо допомогти тим, хто зараз там на війні, допомогти тим, хто поруч з нами. І в першу чергу допомогти собі, не забувати про якісний сон, про фізичні вправи, про те, що можна навіть там якось поспілкуватися з домашніми тваринами. Це все ресурс, це все для того, щоб відновити ресурс, який ми кожного дня витрачаємо. І оці картки, ці вправи, які допомагають нам відновити баланс, вони для кожного ці вправи свої. Тобто пошукайте, що саме для вас корисно. Там, босоніж по траві, або подихати там повітрям, або подивитися на закат сонця. Це ресурс, який допоможе вам відновитися. Я вам дуже дякую, пані Наталія. Наталія Шуліка була сьогодні в нашій студії. І це справді корисні поради, важливі для нас усіх. Дуже хочеться, щоб люди себе відчували, щоб люди розуміли, що вони живі зараз тут. І що люди можуть і мають можливість на усе, що потрібно кожній людині. І на відпочинок. І на відпочинок, і на здоров'я, і на все. І попри те, що зараз війна, ми повинні жити далі і розуміти, що усі наші сили, усі наші ресурси, їх колись треба відновлювати, так, хоча б трошки. Тому я так сподіваюся, що ми будемо берегти себе, бережіть себе, любі. Все буде добре, все буде Україна. Дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». Зустрінемося вже на наступному тижні о 13:30. До побачення.